До моргу в тимчасово окупованій Чаплинці на Херсонщині росіяни завезли дві вантажівки зі своїми 200-ми. Як звітує Генштаб, Збройні сили напередодні вразили два пункти управління і ще кілька районів зосередження живої сили московитів. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу противника та 4 по зенітно-ракетних комплексах окупантів. Протягом доби відбулось 50 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника в районі східніше Петропавлівки Харківської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони стримують противника в районі північно-східніше Дилівки. На Авдіївському напрямку пішчільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. На Запорізькому напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Роботино Запорізької області. Україна потребує комплексів протиповітряної оборони середнього радіусу дії, щоб захистити мирних жителів та стратегічні об'єкти. Як зазначив в етері єдиних новин речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат, тільки різні новітні системи ППО забезпечать міцний щит над нашою державою. Потрібно більше систем, власне, середнього радіусу дії, які зможе працювати на великих дистанціях. Мобільна вогнева група, яка одна, друга, третя знаходиться, вони мають і по висоті, і по дальності невеликий радіус. Тому для того, щоб діставати повітряні цілі далі і вище, потрібні комплекси новітні, сучасні. IRIS-T і NASAMS, скажімо так, це комплекси середнього радіусу дії. Їх потрібно, відповідно, необхідну кількість дивізіонів для того, щоб перекрити от ті напрямки, необхідно перекриті міста, стратегічні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Далі є ППО сухопутних військ, такі як Кроталь, є Гепард. Це те, що дуже ефективно знищує шахеди. Тому що шахеди, як ви бачите, мобільні вогневі групи теж знищують, але для них потрібно візуальну прив'язку. Ну, не можна шахеди, вірніше, можна, але не раціонально шахеди знищувати великим ППО. Для того треба інші засоби застосовувати, тому що шахедів буде, можливо, більше, а от ракети будуть завжди в дефіциті. Ефективність фронтової авіації РФ вкрай низька, принаймні так вважають у британській розвідці. У новому звіті зауважили, що повітряні сили Росії продовжують втрачати значні ресурси. Щодня ворожі літаки здійснюють до сотні бойових вилітів, переважна більшість над територією Московії та окупованих територіях України. Російська авіація остерігається українською ППО, переконують експерти. Ворог намагається вирішити цю проблему. Зокрема, дедалі більше почали використовувати плануючі далекобійні бомби. Але їм бракує точності. Кілька разів російська авіація помилково обстрілювала власні міста. Зокрема, у квітні окупанти скинули на російський Бєлгород важку авіабомбу ФАБ-500. Новий чорний ювілей для окупаційного війська. Загалом від початку Великої війни Сили оборони відправили на вічний спочин уже більш як 250 тисяч загарбників. Про оновлені втрати противника на полі бою звітує Генеральний штаб Збройних сил. Напередодні ще 540 російських вояків проміняли погони на плечах на цинкову кришку над головою. На купу металобрухту перетворили минулої доби 7 танків ворога. Не пройшли випробування на міцність ще 8 бойових броньованих машин росіян. Українські бійці скоригували приціл ще 12 артсистемам противника, змусили назавжди замовкнути 4 реактивні системи залпового вогню. Не врятує московитів від українського реваншу чергова система протиповітряної оборони. Також не тероризуватимуть мирних мешканців 28 безпілотників РФІ. Захисники неба збили 18 крилатих ракет і рушили на кладовище з десяток військових машин окупантів. Також в останню путь спровадили одиницю спеціальної техніки ворога. Удари ЗСУ по мостах на межі окупованого Криму руйнують логістику армії РФ. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Напередодні Сили оборони успішно поцілили автомобільні переправи у Чонгарі та Генічеську. Вони з'єднують півострів із материковою Україною. Обидва мости тимчасово вийшли з ладу. Найбільше постраждав Генічеський. На його ремонт знадобиться більше часу. Загарбникам доведеться переправити рух на інші маршрути. Насамперед, західним напрямком або сільськими дорогами. Ці шляхи значно довші, а деякі з них не обладнані для тривалого використання. Тому забезпечення російських окупантів на півдні України сповільниться. Ураження мостів є частиною широкої стратегії ЗСУ, вважають фахівці. Порушення логістики ворога полегшить подальші контрнаступальні операції.
Російська агресія впливає на весь світ, і дедалі більше країн починають це розуміти. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок за підсумками мирного форуму в Саудівській Аравії. Каже, російська війна призвела до зростання цін на продовольство і ускладнила енергетичну ситуацію. Мирний форум у Джиді вперше об'єднав держави з різних континентів. Участь взяли представники Західного світу, Африки, Латинської Америки та Азії. Долучилися навіть умовні партнери Росії – це ПАР, Бразилія та Китай. Водночас Москва запрошення не отримала. Учасники форуму відзначили позитивну участь. Покійно, повідомляють західні медіа. Китай готовий продовжувати мирні перемови. За результатами зустрічі делегати погодили кілька ключових питань. Відтепер повага до суверенітету та територіальної цілісності України буде основою врегулювання війни. Обговорили союзники нагальні потреби України, зокрема посилення ППО на півдні країни для захисту морських портів. Зустріч у Джиді – це лише другий етап нової мирної ініціативи. Наступна запланована на вересень в Індії. Відбудеться вона в межах саміту Великої двадцятки. Росії на нього теж не запросили. Жоден учасник мирного саміту, до речі, не вимагав участі РФ у прийдешніх переговорах. Сигнал з Джидди такий. Це жорстока агресивна війна з боку Росії також торкається людей в Африці, Азії та Південній Америці. Тому що це має наслідки далеко за межами Європи. Від майбутнього міжнародного порядку до питань енергетичної безпеки, зростання цін на зерно та глобального продовольчого постачання, яке Росія так безжально погіршила. Африка знову на межі великої війни. Після військового перевороту в Нігерії тамтешня хунта очікує наземного вторгнення, повідомляє інформагенція Reuters. Заколотники закрили повітряний простір, на території країни запровадили комендантську годину. Виправдовують загрозою наступальної операції з боку сусідів, передусім Нігерії, Беніну та Кот-д'Івуару. Наприкінці липня військовики президентської гвардії усунули законного очільника Нігеру, це Мохамед Базум. Тепер його утримують під домашнім арештом. Раніше заколотники отримали ультиматум з боку ЕКОВАС, регіонального об'єднання західноафриканських країн. Від хунти вимагають звільнення законно обраного президента і відновлення конституційного ладу в країні. А інакше держави-члени загрожують повалити незаконну владу силою. Термін ультиматуму сплив сьогодні. Оборонні відомства ЕКОВАС буцімто вже погодили план військової операції. До неї можуть залучити близько 7 тисяч військових. У відповідь бунтівники звернулися за допомогою до російських найманців з Вагнера. Про це повідомляє агенція Associated Press. Їх можуть перекинути із сусідньої держави Малі. Там вагнерівці сприяли військовому перевороту у 2021 році. Такою була остання інформація в цій годині. За 20 хвилин у нас продовження марафону «Незламна країна», тож будьте сп'ятими, не перемикайтесь.